Ниною та вибухами з густим димом та у багнюці. Такими були тренування українських військових на півночі країни. Наші захисники продовжують удосконалювати навички ведення бою в умовах максимально наближених до воєнних. Як бійці зачищали місто від окупантів та чи вдалося їм захопити командний пункт ворога? Бачив Михайло Манелюк. Тут скрізь вогонь і дим. Важко дихати, ще важче долати перешкоди. Але зупинитися означає програти. На передовій означало б загинути. Стрільба з різних видів зброї, маневри на танках і бронетранспортерах. У важких бронежилетах та з автоматами в руках воїни біжать уперед. Отримали завдання – захопити командний пункт ворога. Водій керує технікою, а навідник вражає мішені і ворога. Отак от. А я вже по рації керую ними обома, куди їхати і яку ціль вразити. І ми супроводжуємо, спочатку підвозимо піхоту, потім її супроводжуємо і прикриваємо. Усе, що тут відбувається, дуже схоже на реальний бій. Військовослужбовці добре розуміють, лише у таких умовах можна підготуватися до справжнього протистояння з ворогом. Ми стали більш натреновані. Отак, от і більш вже готові до будь-яких непередбачених обставин. А в цій частині полігону військові за сценарієм звільняють від загарбників населений пункт. В умовах щільної забудови виконувати маневри дуже складно, але бійцям усе вдається. Вони звільняють будинки мирних жителів від окупантів, які там оселилися. Хоч все горить, хоч все палає, хоч все вибухає, але наші бійці справляються із завданням на відміну. Бій у місті суттєво відрізняється від бою у польових умовах, ділиться генерал Сергій Наєв. Він уважно спостерігає за діями бійців. Піхота ретельно зачищає кожну будівлю. Пастки можуть бути на кожному поверсі, на даху та у підвалі. Це відповідно міновибухове загородження, розтяжки. А також завжди ворог намагається прикривати це вогнем як кулеметної групи, так і снайперським вогнем. Тому командир відділення, ведучи за собою людей, він має передбачати це і в першу чергу виявляти ворожих снайперів, кулеметної групи, їх знищувати до підходу до самої будівлі. Ну і під час заходу в будівлю обов'язково має бути фахівець з розмінування. Військовослужбовці закінчують тренування виснаженими та геть усі в багнюці, але задоволені результатом. Поту нема, тут тільки вода, поту нема, тільки вода. Емоції море, я ж кажу, супер класно. Адреналінчик? Адреналінчик, та, за що адреналінчика допомагає, звісно, допомагає. Що побратими, ти знаєш, вони тебе перекривають, ти маєш їх перекрити, та, командна робота. Командир групи, 55-річний Володимир, ділиться. Найважче було пробиратися крізь стіну густого диму. Тяжеловато. Саме страшне – це дим. Дихалка одразу збилась. А вибухи оці, що лунали, не налякали? Ні. Ви вже звикли? Були авіанальоти, були гради, були смерчі, то це вже ерунда. Я дуже чітко пам'ятаю березень минулого року, коли ворог прийшов на Чернігівщину, і я пам'ятаю, якими силами і засобами ми боронили область минулого року. І те, що я побачив сьогодні, це зовсім якісно новий рівень. Для нашої якомога швидшої перемоги це те, що треба. Саме такі навчання, які сьогодні проходять по всій території країни, на Чернігівщині, зокрема. Військові кажуть, після таких тренувань готові виконувати бойові завдання на передовій, аби якомога швидше звільнити Україну від російських окупантів. Я абсолютно задоволений діями цього підрозділу, особовим складом. Я пишаюся, що можу пліч-опліч разом із ними виконувати завдання з оборони нашої держави. Михайло Манелюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.